особлива щур, 22 січня. Мені мама нині розказала, що колись давно, у зимовий ранок, засіяло сонце волі у моєму краю. Вийшли люди на Майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав, сповнились ваші мрії, Україна бідна вже держава. Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати. Мені мама нині розказала, та й сам я це вже добре знаю. Знов наступить чарівна ця хвилина в українському, моєму краю. Як тоді зійдуться зранку люди, полунають знов слова палкії, запанує наша воля всюди, і грімко задзвенить Софія.